Росія є, усі віки була і, можливо, і буде по своїй суті загарбницькою країною, яка може існувати тільки тоді, коли вона нападає на сусідні країни. Я не мог себе позволить работать с властью государства-агрессора. Можно даже сказать, что я знал, что это закончится возбуждением уголовного дела. Ни секунды, Влада. В тюрьме я задавался вопросом, почему мир опять допустил этот фашизм? Фашизм продолжается. Російська Федерація в особі їхніх каральних органів ФСБ і МВД бере заручники громадян України для вирішення своїх як внутрішніх, так і зовнішніх політичних питань. Активісти, які зараз займають значну громадську активну позицію, як правило, це громадяни України за походженням кримські татари. В складний період пережив кримський татарський народ. За весь період перебування його в складі Російської імперії в них завжди були проблеми з російською державністю. Тільки період перебування в складі України кримські татари змогли відродити і свої культурні якісь товариства, громадські об'єднання, які могли бути основами державності. Це Меджліс, Курултай. І з поверненням в 2014 році контролю за Кримом Російською Федерацією все поставив назад, і знову кримські татари опинилися під жорстким пресом російської державності. Я пишаюся своєю державою, українським народом, бо знаю, що в такий складний період і за короткий термін в умовах війни на своїй території вони довели світові, що ніхто не зможе безкарно розтоптати гідність народу, честь, історію, державу цього народу. Ахтем Чийгоз. С октября-ноября 2013 года и вот по февраль 2014 года все вот эти пророссийские, сепаратистские движения в Крыму очень сильно были активизированы. Мы, как крымские татары, как коренной народ, активно выступали против этих действий этих сепаратистов. И вот 25 числа нам стало известно, что будет заседание Верховного Совета Крыма. Там планируется принять обращение от имени Верховного Совета к Российской Федерации, оказание прямого вмешательства на территории Крыма. Мы приняли решение о том, что мы утром 26 соберем митинг протеста. Что нам, в принципе, и удалось сделать. И эти сепаратисты, и эти вот бандформирования не помешали этому. Не смогли помешать. Сессия не состоялась. Пройдете. Мы будем
Говорить по-русски, как и говорили. В этот день нам показалось, что мы отстояли территориальную целостность Украины. Вечером, прощаясь между собой, мы говорили, ну теперь лет на 10 не будет сепаратистских высказываний в этой Верховной Раде. Но получилось все совсем не так. В тюрьме я задавался вопросом, почему мир опять допустил этот фашизм? Почему? Павло Гриб знаходиться під арештом в СІЗО. Наступне судове засідання назначене на 4 березня. Відвідування професійних лікарів та передача необхідних ліків заборонені. Стан здоров'я Павла критичний. Емір Усеїн Куку був вивезений з території Криму до Російської Федерації. Наразі він знаходиться в Краснодарському СІЗО, де зазнає тортур. Російські офіційні представники відмовляються коментувати цю інформацію. Валентин Вигівський відбуває покарання, призначене російським судом в одній з колоній Кіровської області, РФ. Якщо нічого не зміниться, на свободу він вийде у 2026 році. Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз знаходяться в Україні. Вони вимагають від російської влади ознайомити їх із текстом указу, на підставі якого вони були випроваджені з Криму. Повертатись на батьківщину російська влада їм забороняє. 26 лютого 2014 року стало днем, коли мешканці українського Криму отримали останню можливість вільно висловити свої політичні погляди. Після захоплення півострову Росією активна громадська позиція опинилась під забороною. Олег Сенцов, український режисер, був заарештований за обвинуваченням у підготовці теракту. Російський суд виніс безпрецедентно суворий вирок – 20 років колонії суворого режиму, 3 з яких Олег вже відсидів. Якщо нічого не зміниться, на свободу він вийде у 2035 році. Разом з Сенцовим був заарештований Олександр Кольченко. Слідство стверджувало, що Олександр та Олег планували теракт разом. Його вирок також не відрізнявся адекватністю судді – 10 років колонії суворого режиму. Для активіста Володимира Балуха була вигадана інша стаття обвинувачення – незаконне збереження боєприпасів. Не дивлячись на відсутність доказів, Володимир отримав 3 роки і 7 місяців у якості покарання. Наразі він перебуває у колонії. Провина активіста Володимира Балуха полягала лише в тому, що на його будинку висів прапор України та меморіальна табличка з написом «Вулиця Героїв Небесної Сотні, 18». За це окупаційна влада вигадала йому звинувачення у незаконному зберіганні боєприпасів. Вирок – 3 роки і 7 місяців колонії. Микола Семена, український журналіст, потрапив в лещата окупаційної влади Криму, коли опублікував свою статтю в інтернеті. В її тексті суд знайшов неіснуючі заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Микола був засуджений до 2,5 років умовно з забороною на публічну діяльність. По факту ж чоловік був позбавлений роботи та можливості полишити окупований Крим. Наразі міжнародні правозахисні організації вважають політв'язнями Кремля щонайменше 67 громадян України. Від початку російської агресії їхня кількість лише зростає.